Опозиційна платформа «За життя», «Опоблок», «Наш край», «Слуга народу» – це лише невелика частина тих політсил, які будуть змагатися за перемогу на виборах 25 жовтня на Сході. Втім, що про політичне життя в регіоні думають місцеві та бійці російсько-української війни? Ексклюзивно в сюжеті телеканалу НТА. Місцеві вибори у цілій Україні відбудуться вже у неділю. На вулицях Маріуполя, як і будь-якого іншого українського міста, передвиборча агітація на кожному кроці. Єдине, що суттєво відрізняє виборчі перегони у прифронтовому місті від, скажімо, міст у центрі чи на заході, так це засилля саме проросійських партій. Загалом до тамтешньої міськради хочуть потрапити 10 сил. Втім, найбільшу перевагу, за даними соціологів, люди віддають блоку Бойченка – політсилі чинного міського голови. Станом на кінець вересня за них готові проголосувати майже 63% людей. На другому місці – опозиційна платформа «За життя», у них понад 20%. Далі – «Слуги народу» та навіть одіозна партія «Шарія». Все одно прийдуть ставленники олігарха, все одно. От що б ми тут не хотіли, як би ми не хотіли, нас, к сожалению, меншинство, вони прийдуть. Вопрос в другому. Як вони себе будуть вести? В Маріуполі, звичайно, на жаль, відверто патріотичні сили не мають абсолютно шансу. Чому так? Чому місто, яке у 2014-му героїчно визволяли від російських окупантів, тепер знову тяжіє до загарбників? Бійці російсько-української війни кажуть, причин є багато. Командир 8-го окремого добровольчого батальйону «Арата» друг Марадона називає одну з них – відсутність національної ідеології ведення війни не тільки військової, а й культурної та соціальної. Досить грамотна політика, проводячих тут, там, скажімо, проросійських партій, досить виважена, грамотна і досить така безрука політика проукраїнських партій, вона призводить до того, що люди просто йдуть голосувати за тих, кого вони якоби знають. Одним із таких парадоксальних прикладів є поява на виборах одіозної Нелі Штепи. Люди, які сьогодні стоять з оружием, вони мені об'яснили, що вони от Донецької обласної народного ополчення. Сьогодні це наші донбаські ребята. І сьогодні я хочу, пусть вони розмовляють, пусть вони добиваються. У 2014 році жінку звинуватили у створенні терористичного угрупування і посяганні на територіальну цілісність України. Вона провела 3 роки в ув'язненні і вийшла з СІЗО у 2017-му. Суди у її справі проходять досі, але навряд чи закінчаться реальним вироком. І незважаючи на таке реноме, політикиня очолює нинішні рейтинги на посаду мера Слов'янська. Понад третина мешканців готова віддати свій голос саме за колаборантку. Їй допоможуть, їй вложать гроші, вона виграє. Дивиться, і Славянська теж відпаде. Скажуть, там проведуть референдум. Таке готується тут. Доброволець каже, зараз Україну, зокрема на Сході, намагаються захопити зсередини. Це роблять проросійські партії за російські гроші. Ситуація, додає він, очевидна. Ворог фізично не може захопити Маріуполь з боку моря. Тому береться за ідеологічну зброю і намагається отримати місцеву владу на контрольованих Україною територіях. Втім, незважаючи ні на що, наші бійці і волонтери наголошують, такий розклад політсил їх не деморалізує. Крок за кроком і далі відвойовуватимуть Україну і її українців фізично і ментально. В Маріуполі, як і по всій Україні, змінюється ситуація в свідомості людей, змінюється взагалі суспільство. Це мені дає сил і надихає. Я хочу допомагати цьому процесу. Треба продовжувати боротьбу. Продовжувати боротьбу за країну, продовжувати боротьбу за те саме суспільство. Тому що в нас немає іншого виходу. Зі сходу України Андрій Дідовадюк, Марія Шиманська та Любомир Дяк. Правда наживо. Телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.